наші батьки, наші дітей, прадіди. Що час від часу буває, що здається, що темрява застилає світ. Але тоді приходить сонце і розганяє темряву. Не було ще ні одної війни в історії людства, яка би не закінчилася миром. Ми знаємо, що цей ворог буде так само подолати. Віримо, що так і буде із Україною. Що ми перейдемо через темряву війни. Що Господь допоможе нам розігнати зло з нашої країни. І підтримує так само наших захисників, які стоять на обороні. На обороні української землі. Мати Божа закриє нас усіх своїм покровом. Для того, щоб мир повернувся на українські землі, гори, степи і моря. Слава Україні! Слава! Слава Ісусу Христу!